заходжу у прямий ефір, ви люди не переходьте, хто бачить нас на цих аккаунтах, яких ви тепер спостерігаєте. Нам не можна розпорушуватися, нам не можна роз'єднуватися. Ми маємо робити структуру, і ми її вже робимо. Я не розумію. Я от не розумію цього театру, інтригу. Кому? Женечка, не розумієш. Чемодан вокзал Росія, блін. Не розумієш. Чемодан вокзал Росія. Робимо самі. Доброго дня, Україна. Будь ласка, є розвернення Івана Малько в ефірі. Дивіться, виходжу у прямий ефір. Ми знаходимося на Михайлівській площі. З 10-ї години ранку відбулося молебень. Люди помолилися. Дотепер, згідно плану білої балаклави, як ми читали на сторінці в нього, на YouTube-сторінці, 12-та година 30 мало початися, розпочатися віче. Людей було зранку, можливо, десь біля 250-300 чоловік, тепер трошки менше. Що хочу заявити, вже багато людей дивилося, ми вже почали розмовляти, розмову з цього приводу. Хочу вас повідомити, що хвилин 15 тому назад до мене зателефонувала людина і представилася білою балаклавою. Він це робив вже не в перший раз, я про це говорив на одній з нарад. Що він мене запитав? Каже: Іване, дивися, я не знаю, що робити. Я тільки що проїхався, побачив, що дуже мало людей. У мене тепер переді мною стоїть вибір. Або я приходжу туди, я розумію, що небагато людей, і каже, доведу все, що я обіцяв до кінця. Каже, я принесу себе в жертву, каже, я піду на те, щоб доказати Україні, всім українцям, хто іще приходить, хто вірить, що я не балабол. І як ти думаєш, що робити? Каже, хочу запитати твої думки, ви приїхали дуже здалеку. Просив мене підійти, зібрати людей і почути не тільки нашу думку, а думку всіх. Я звернувся до нього, я його, не то, що просив, я казав, зараз підійду, поражуся з людьми і вийду, що в прямий ефір, буду до тебе звертатися. Я думаю, що цей ефір ця людина дивиться. Дивіться, що ми отримуємо? Я вже говорив, я переконаний вже на 99,9%, що ця людина не є провокатором. Якщо б вона була провокатором влади або будь-кого, не знаю, там, якої сторони, ця провокація вже була б, розпочалася її реалізація. Це щира людина, вона готова йти до кінця, але я просто не впевнений в тому, що тих 150 чоловік, які тепер знаходяться на Михайлівській площі, забезпечують ці... Виходити. Ні, це не він. Ви, перепрошую, дзвінки, хто чує, не дзвоніть мені, будь ласка. І чи зможемо забезпечити цій людині, що вона, зайшовши сюди, вийде звідси, не попаде у застінки, не буде закатований? Якщо у вас є запитання до мене, чи впевнений, чи знаю я, хто це, чи догадуюся по голосу, ні, я не знаю, хто біла балаклава. Я вам говорю свою думку. Я впевнений, що це щира людина, що це не провокатор. Думаю, що нам всім варто тут, це моя думка, але зараз почую, я звернуся до людей, щоб висловили свої думки. Я думаю, що нам треба, секундочку, будь ласка, я думаю, що нам треба дочекатися хоча б там до 3-4 години. Якщо є небайдужі київляни, які вірять, що у такий спосіб можна щось змінити, то прийдіть сюди хоча б для того, щоб ця людина могла зайти сюди і безпечно вийти. Ми зможемо це забезпечити йому, якщо хочете його почути. Я прошу цю людину, якщо вона мене чує, не приходити сюди тепер, у цю хвилину, це моє прохання, і не приносити би себе в жертву. Ми повинні боротися заради перемоги. І перемогти повинні саме ми, а не ця злочинна влада. Тому, якщо ти нас чуєш, якщо ти нормальний чоловік, щирий і готовий боротися, то залишайся, будь ласка, живим і залишайся на свободі. Я думаю, що ти щирий чоловік, і ми там знайдемо механізм, можливо, він у тебе є, яким чином ми потім об'єднаємо зусилля тих небайдужих українців, які тут знаходяться, які є в Україні, по всій Україні, але не мають фінансової можливості бути тут. Я думаю, що ми переможемо обов'язково. Тепер хочу почути думки, я переключу на тих людей, які тут. Але будь ласка, якщо у вас є думка, підніміть руку і коротко двома реченнями скажіть. Це ті люди, які прийшли. Але по черзі, будь ласка, я переключаю. Можна казати? Я покажу спочатку людей. Друзі, це Михайлівська площа. Навколо мене небайдужі українці, які зібралися тут. Ми вийшли захищати Україну. Добре, почну, представтеся. Мене звуть Міла Києва, в фейсбучному просторі. Міла Олійник, я
така, як я є в житті. Я вийшла з зами тому, що в мене немає чого втрачати. Взагалі немає вже чого втрачати. Нас забрали все, нас забирають права наші, медицину, освіту. Ми не можемо ніде нічого оскаржити. Взагалі ні до кого, ні про що звернутися. Ми абсолютно беззахисні люди. Нас забирають все. Нас абсолютно, нас тарифами зараз задавять, цим задавять. Ми не зможемо не піднятися. Зараз перекриють фейсбучний простір, хто підніметься. Перекриють нам дороги, перекриють нам, зараз зроблять вам плату до поїзд до Києва, поїздку зроблять по 500, по 700 гривень. Приїде хто? Нас останні часи буквально, що ми можемо зібратися. Тому я кажу, українці, прокидайтеся, відірвайте свої дупи і їдьте, будь ласка, сюди. Тому що в нас не буде часу більше на порятунку. Ми не зможемо. І правильно говорить та людина, ми не за балаклаву прийшли, ми не за голову чиїсь прийшли. Ми прийшли за себе. Тому що в нас вже немає не то, що майбутнього, в нас теперішнього немає. Ми вже не можемо приїхати. Які в нас гроші є приїхати, скажіть. Де вони? Нема. Будь ласка, в мене запитання. Ваше звернення, ми почули звернення до українців, підставу вашу, ваші ну, емоції. Якщо можна одним реченням, що ви звернутися до людини у білій балаклаві, як ви думаєте, він тут потрібен в цю хвилину? На дану хвилину. Я вважаю, що ми ще не готові зібратися так, щоб сказати, що ми маємо щось вимагати. Ми поки що координуємося, ми збираємося, ми чути почали друг друга. Це добре, що ми почали чути. Але треба нам згуртовуватися, не по партіям бігати, не по осередкам якихось бігати, бо вони спеціально роблять багато партій, щоб кучками збирати. Навіть сьогодні було 4-5 кучок, і всі говорять про одне, а не можуть між собою об'єднатися. Це що говорить? Що між нами працюють політики, які нас роз'єднують. Нам це нужно? Нам, українцям, це потрібно? Це потрібно владі для того, щоб ми всі подохли. Тому маємо сюди вийти, але не сьогодні балаклаві виходити. Тому що ну, нема кому його захистити. Ми себе захистити. Добре, інша думка. Можна я? Представтеся, будь ласка. Значить, Усеренко Сергій Соломонова, Закарпатська область, земляк твій. Я приїхав теж дуже далеко. Значить, нам... Голосніше. Я з Закарпаття, село Соломоново. Значить, нам не ми прийшли не за балаклаву. Значить, з балаклавою чи без балаклави ми повинні міняти систему. Система – це влада і власність. Нам потрібно повернути представницьку владу, поміняти на безпосереднє народовладдя, те, про що Василь Любарець постійно каже, і повернути національне багатство законним власникам, громадянам України. Національне багатство – це не тільки природні ресурси, це природні ресурси і засоби виробництва. Всі облгази, обленерго є ваша власність. Приватизація 90-х років була спочатку незаконною. Значить, незаконність приватизації обґрунтувала там Рима Білоцерківська і всі. Почитайте 6-й розділ декларації. Я вас дуже прошу, дивіться. Люди, хто буде слідуючий говорити? Що? Коротко. Да. Одне речення, якщо що? Маєте міняємо до систему. Українців і одне речення до людини в балаклаві. Систему. Ви йому ви йому вірите? Чи вважаєте себе, можливо, якимось віримо. Чином обманутим? Чого ні, ви прийшли? Віримо, як зразу сказав, йому не дивіться, потрібно тепер, люди, ми маємо зрозуміти, тепер дуже важливий момент. Якщо ми скажемо, щоб він сюди прийшов, ви маєте розуміти, що людина, ну, принесе себе тут у жертву. Безсмисно, ну, жертва. Якщо ви, ну, я не хочу, я вас нічого не переконую, просто прийміть зважене рішення і зверніться до цієї людини. Ну, просто ні в якому так. разі хай не виходить, ні в якому разі. Він потрібен живим для продовження. Але, будь ласка, коротко, два речення лаконічно. Ну, я скажу так, якщо називати стерба, чи ви мене ну, знаєте? Так не українці, ви звертаєтеся не до мене, до українців. Мене звати Новіков Євген. Так от я кажу, якщо людина вже заявила, що вона тут буде о той годині, якщо вона боїться появлятись у Києві, ну, у своїй країні, переховується, то це ну, цирк на дроті. Чому ми не боїмося сказати правду? Ми у себе вдома. То що власне влада, ну так називаємо зараз окупаційна, це всі розуміють. Але як буде боротись по тому самому фейсбуці, надівши білу балаклаву? У кого це довіру якусь визове?
ми вам віримо. Да не віримо ми після цього, не віримо. О, реально. Тому що якщо є людина готова була, уже заявивши на якийсь поступок, о, то вона повинна добре, була коротко. Прийти добре, ми почули сказати, вашу думку. Сказати, о, і ніхто нікого тут би не зарештовував, не треба розказувати, що його би за стінки кинули. Для цього це і не його думка, це наша думка, о, що його би я, кинули. Я розумію, що ваша думка. О, але з яких причин законних... А до українців ви не хочете звернутися? До українців не хочете звернутися, щоб сюди прийшов ще хтось, може? Та ви приходьте, тільки... це, якщо це назначено віче, люди, приходьте, завжди приходьте. Українці повинні збиратись, вирішувати, о, але тільки, не тільки на цій площі, а по всій Україні. По всій добре, Україні, дякую, ми вас почули. В громадах, першу, о, це не те саме. Давайте, дивіться, я знаю, що ви можете довго говорити. Дуже вам дякую, ми вашу думку почули. Я почув. Я сказав. Надія, мене звуть Надія, місто Харків. Я хочу подякувати Білій Балаклаві за те, що він зібрав нас на цій площі. Дуже дякую тобі, Біла Балаклава, не знаю, хто ти, дуже добра людина, що ти нас зворушив і зібрав. Ми почнемо ці зібрання збільшувати і нарешті ми отримаємо перемогу. Не треба йому сьогодні сюди дуже... Добре, ваша думка не треба, так? Сьогодні йому не треба сюди прийти. Ні, можливо, вечором, можливо, більше людей. Ви не думаєте, не хочете людей покликати? Ви звідки приїхали? Я з Харкова приїхала. Ви для чого приїхали? До дочки, можливо, там документи ви... Чи ви приїхали сьогодні... Сюди, на зустріч? На скликання Білої Балаклави і зібратися тут на вікі. Виключно для цього? Виключно для цього. Ви не вважаєте себе обдуреною, що ви не бачите цієї людини? Ну, наприклад, ну, можливо, ви хотіли з ним зустрітися, не вважаєте себе але обдуреною? Але я вважаю, що він скликав нас для того, щоб ми змогли перемогти цю систему, яка в Україні. І саме для цього я приїхала. А він був тільки толчком для того, щоб можна було тут зібратися. І я йому дякую. І я призиваю українців, всіх киян приходити сюди. Ми тут координаційна рада, обмінюємося координатами. І коли ми будемо зібрані докупи і зможемо зібратися тут багато людей, то ми обов'язково переможемо. Добре, дякую. Сп'ячу руку, що будь ласка, всі зуби є. Здравствуйте. Представтеся. Я Белая Балаклава. Вот я пришел, вот я уже и маску снял. Да, то, что я говорил, вы все слышали. Вот, и вот я слушаю вас. Добре, дякую, сказать, дякую. Ба, скільки ще є білі балаклави тут чи ні? Дивіться, це не є біла балаклава, людина говорила зовсім... Секундочку, говорила... Україна, людина говорила зі мною на українській мові, це не є. Ви це не бачите. Добре. Бачите? Друже, вітаю тебе. Звідки ви приїхали? Ми приїхали з Кам'янського, я Валерій Кам'янський, з Кам'янського. Я думаю, що цей захід, котрий відбувся завдяки тобі, зайвий раз доказав, що подібні речі не робляться з наскоку, не робляться спонтанно, їх треба підготувати. І зараз, друже, є той формат, котрий веде нас до перемоги. І ми працюємо, у нас болить так само, як і в тебе. Але ми розуміємо, що повинна проведена неабияка конструктивна робота. Я думаю, ти з нами погодишся. І то, що ти не прийшов і не відкрив своє обличчя, це дуже добре. Хай зберігається ця інтрига, хай зберігається. І я впевнений, що ми збережемо тебе, і ти все збережеш, якщо не вийдеш. Для дій, справді, конструктивних дій, дуже важливих дій, котрих очікує вся Україна, все українське суспільство. І в тебе буде нагода проявити себе в найкращому плані. Бо ти того вартий. Ми тебе цінуємо,
Ми тебе поважаємо і сподіваємося на твій здравий розсуд. Дякую тобі, друже. Можу задати запитання? Ні, що стосується тих хлопців, що просто так їх рве, не знаю, чого вони хочуть, то я звертаюся не до них. Я до них звернувся, я бачу, це жодного ефекту немає. Я звертаюся до вас. Не забувайте таку стару прописну істину біблійську, що якщо сліпий береться вести, бути поводирем, то всі упадуть в яму. Розумієте? Так що робіть висновки самі. Дякую вам. Можна? Дякуємо! Повністю з Валерієм згодна, хочу закликати киян все ж таки. Кияни, будь ласка, сьогодні вихідний. Прийдіть на цю площу, прийдіть заради всього святого, встаньте з дивані. Люди поприїжджали, хто зна звідки, за Бог зна які кошти, за останні можливо. Стидно, я з Києва, чесно вам скажу. Просто за киян, чесно говоря, стидно. Дуже багато однодумців я знаю, дуже багато людей є патріотів, а складається враження, що просто всім тут, всі пристосуванці. Дякую, приходьте, будь ласка. Я приїхала зі Львова, але що я хочу сказати Балаклаві? Він назвав себе світлоносцем Гавриїла. Він недаремно вибрав Михайлівську площу. Це людина, я думаю, все-таки нам Боженька допомагає. Тоді хлопців спас Михаїл, Архангел Михаїл спас наші сотню. Хлопці забігали сюди, спасалися. І тепер Балаклава знов нас везе сюди, до того от собору. І такий день вибрав. Я думаю, що це буде наш лідер. Я так думаю. Дорогі кияни, дорогі українці. Дорогі кияни, дорогі українці. Я киянин, я звертаюся. Та чути. Я звертаюся до киян, до всіх українців. Я хочу сказати про себе, я водій-дальнобойщик, я проїздив всю Європу. Я хочу вам сказати, я бачив Польщу, я бачив Грузію, я всі бачив. Да. Я хочу сказати, дорогі кияни, діти всі виїжджають на заробітки в Європу. Давайте встанемо, ми ждемо вас тут, давайте встанемо. Кінець кінців, треба щось зробити. Треба, я прошу вас. Це хуже банда, чим була. Прошу вас, вставайте. Слава Україні! Без мікрофону. Доброго дня, друзі. Дивіться, справа не у білій Балаклаві, не у чорній Балаклаві. Справа у вас, у всіх українцях, які дійсно... Мікрофон, не треба мені мікрофона. Які дійсно сидять вдома, чекають, що хтось за них все зробить. Чекаючи із своїми проблемами, і чекати, що хтось прийде і зробить за вас це все, чи то біла Балаклава, чи то чорна Балаклава. Повинні ви вирішити, прийти сюди і вирішити всі свої проблеми. У вас є проблем, з якими вам не дають жити. І поки ви не зрозумієте, що тільки ви можете змінити цю всю ситуацію і змінити цю всю державу заради своїх дітей, чекаючи білої Балаклави, очікуючи, що хтось за вас щось зробить, нічого не зміниться. Тільки ви маєте прийти сюди і разом з нами допомогти нам, і ми вам поможемо, і ми це все змінимо. Дякую. Будь ласка. У Фейсбуці дуже багато таких коментарів. Я буду держати. У Фейсбуці дуже багато коментарів. О, треба зробити, треба постріляти, треба ще щось. Де ви всі? Де? Чому тут горстка людей, яким це все не байдуже? Піднімайтеся з тих диванів, виключайте свої монітори, їдьте сюди і давайте ми будемо наживо щось думати. Я не знаю, хто є та біла Балаклава. Я знаю, що є такі органи, що вони можуть вираховувати навіть по IP-адресу. Я не знаю, хто він є, я знаю, хто є ми. І я знаю, що наша справа – зробити наше життя. Ніхто цього не зробить, ні з Марсу, ні з Місяці, ні звідки. Ми повинні самі собі щось робити. І не в Фейсбуці тими дописами. Ми маємо щось робити насправді. Треба підніматися і треба живцем нам щось робити. У Фейсбуці все бачить, що ми кажемо. Ми маємо спілкуватися наживо. Приїжджайте сюди, кияни. Вас дуже багато. І дуже багато незадоволених життям. То чому ви зараз не тут?
Я хочу сказати пару слів. З Макарівського району, Київська область, Сергій Макунчук. Є дуже такий прекрасний варіант. Це армянський варіант. І тут, коли вибори на носу, треба просто революції не робити, а мирним путем вирішити цю проблему. І як можна вирішити? Дуже просто. Президент від наших, скажімо, сил, дати йому обов'язки, якщо він їх підписує, значить, ми за нього голосуємо перед виборами. Президент чи кандидат? Кандидат президента. В цих обов'язках, от я вже їх написав, план Б, в цих обов'язках він сокращає саму должність президента. Саму должность в течение 6 месяцев сокращает сроки полномочий Верховной Рады и всех избираемых до 2 лет. Верховная Рада 150 человек и так далее. Но там один золотой пункт. Если он эти все свои пункты не выполнит, в течение 6 месяцев не выполнит, значит в конце 6 месяца он идет в отставку. И вот этот армянский как бы пример, после того, как после нашего Майдана уже известно, что мы не допустим, если он обманет, уже он автоматически пойдет в отставку через 6 месяцев. Ну это уже синица добре, в руке. Це програма, це якщо можна. Все. Так. Все, можу. Добре, я тоді, як дозволите. З вашого дозволу переключу на себе, я ще пройдуся трошки по площі, з вами поговорю з тими людьми, що є в онлайн. Дивіться, друзі, так реально сьогодні тут зібралися не найгірші люди України, вони зібралися з різних куточків і в них є одна мета – почати жити, якщо не для себе сьогодні, то хоча б зробити це для своїх дітей, будувати нормальну країну. Не хочу говорити про те, що сьогодні в країні відбувається. Я думаю, ви всі чудово знаєте. Найбагатша країна по ресурсах, найвеликі податки в світі, найбагатші президенти і олігархи, і найбідніший народ, який помирає. Помирає, бо не може вижити, не може знайти тих коштів, щоб зігріти себе, обігріти, пролікувати і нагодувати. Це коротко про те, що відбувається сьогодні в країні. Я вірю, що ця людина, воюючи, я так розумію, що ця людина має військовий досвід. І його це все дістало. Він хотів у такий спосіб, наблюдаючи за будь-якими спробами різних громадських організацій, різних політичних рухів, змінити щось у цій країні. Він прийняв для себе таке рішення. Повторюю, я його не знаю. Він 2 рази до мене телефонував. І він готовий сюди прийти і принести себе в жертву. Якщо вам так цікаво подивитися на черговий трилер, блокбастер, то напишіть у коментарях, якщо ви годні, можете взяти на себе таку відповідальність, напишіть, що ви хочете це бачити, і я вам гарантую, що він мені перезвонить, я йому скажу, що люди хочуть це побачити, він прийде і спалить себе тут. Ну я в цьому не маю сумніву, якщо вам це потрібно. Якщо ні, якщо розумієте, що хтось готовий це зробити заради вас, то дуже вас усіх прошу. Намагайтеся об'єднатися. Людей дуже багато в Україні, дуже позитивних, таких, що всі розуміють, що наша країна тупо знищується. Намагайтеся достукатися, знаходьте нормальних людей, приводьте їх сюди, координуйте їх між собою, знайомте їх із нами, бо ми будемо боротися до кінця. Тепер, для чого ми сюди приїхали? Я вже говорив, я не знав, що сьогодні буде відбуватися. Я розглядав 2 варіанти, що, можливо, це буде провокація, і в такий спосіб схочуть зачистити таких людей, як не тільки ми, а тих, що ще готові повставати. Можливо, просто хотіли показати, що це черговий пшик, і багато хто збуде вас, себе оправдуючи, про це писати. Прошу вас, не пишіть такої херні. Людина щиро хоче щось поміняти. Я сюди приїхав за 850 кілометрів, залишивши вдома все, для того, щоб хоч якийсь спосіб допомогти тим людям, які є тут, і переконати тих, які поки що не вірять, що є кому вас повести за собою. Нам особисто нічого не потрібно. Абсолютно нічого. Я хочу звернутися тепер, користуючись нагодою, до правоохоронців. По дорозі нас зупинили патрульна поліція на посту. У нас були непристебнуті ремні, у нас була вигорена лампочка. Людина вказала нам на 3 порушення і сказала щасливої дороги. Це означає, що у нас в Україні, в правоохоронних органах,
У адміністраціях, у лікарнях, у школах у нас живуть нормальні українці. Їх це все дістало. Вони не наживаються. Наживаються на нас із вами. Тільки купка олігархів, яких ми найняли, ну, помилково на роботу. Їх дуже мало, дуже мало. І найбільше, що вони бояться, це те, що ми з вами почуємо один одного і об'єднаємося. Цей периметр Михайлівської площі оточений правоохоронцями. Вони поводяться, ці, іменно саме ці хлопці, толерантно. Вони ніяким чином нічого нам не перешкоджають. Так, є декілька рот спецпризначенців. Я вчора написав пост псів, бо вони реально пси, які готові служити будь-якому режиму, які готові вбивати. Ну їх є, ну 700-800 чоловік. Тому не треба цього боятися. Хочете жити в нормальній країні так, як ми, як навколо нас живуть інші країни, то беріть на себе відповідальність. Я на собі переконався, на собі, не маючи абсолютно ніякого досвіду до Майдану, громадської діяльності чи політичної, що якщо людина береться і щось робить, і вірить у те, що щось робить, то від неї починає залежати дуже багато чого. Якщо всі ви зрозумієте, що це можливо, об'єднуйтеся, вставайте. Це дуже легко, слідкуйте за ефірами. Я говорю ще раз, ми вже про це говорили. Я не вірю у такі заходи, як сьогодні мав відбутися. Чому? Тому що з цього, якби сьогодні вдалося зібрати декілька тисяч і перейти до рішучих дій, з цього точно, що скористалися тих 700-800 спецпризначенців, відправили би їх до нас на зачистку. Я в це вже не вірю. Я багато разів сюди ходив і кажу вам, в такий спосіб нічого не вийде. Ми пропонуємо об'єднатися і в один день, в один час вийти по всій Україні. Вчора чи післявчора ви дивитеся, що роблять люди у Франції. Їм підвисили ціну на нафтопродукти, вони одночасно перекрили всі дороги. Не треба давати цій владі підстав для того, щоб вони йшли нас бити, стріляти, убивати. Ми зробимо так, зібравшись в один день, що вони будуть змушені реагувати. Ми перекриємо спочатку дороги, я не стверджую це, я вірю в це. Потім перекриємо залізні дороги, потім перекриємо їм всі фінансові надходження. Ми все-таки переможемо. Я в це вірю, тому що не може такого бути, щоб кругом нас всі країни не розумніші за нас, не щиріші, не працьовитіші, жили нормально, а ми з вами, як ті послідні дураки, були на обслузі у кубки пройдисвітів. Добре, не хочу довше затримувати ваш час, хочу звернутися до тих, хто має можливість під'їхати. Під'їдьте сюди, ми будемо тут знаходитися, ну, як мінімум до 5-ї години. Я буду просити людей, щоб не розходилися, і у 5-й годині, можливо, і до того часу вийду в ефір. Звертаюся до тої людини, яку ми знаємо як невідомого у білій балаклаві. Друже, ти сюди поки що не приходь. Я розумію, що ти це зробиш, що тобі байдуже, що ти вже доведений до відчаю. Я знаю, що вже більше тисячі людей, які воювали, доведених до відчаю, покінчили своє життя самогубством. Я розумію, що цей твій спосіб набагато, ну, я не хочу навіть порівнювати з тими нещасними людьми, яких вже немає, які не повернулися живі, але укоротили собі віку тут, от без виходу, розуміючи, що їм дуже важко. І ти в такий спосіб хоч якимось чином наблизиш ту перемогу, але важливо, щоб ти залишався живий, якщо ти дійсно хороша, щира людина, ти знімеш ту балаклаву і будеш боротися. Я думаю, що у нас є свобода слова, і ніхто не буде тобі інкримінувати тих слів. Ну, я не знаю, які в тебе плани, я тобі просто це поки що пропоную. Залишайся десь поряд, поки що не виходь, можливо, люди відгукнуться, можливо, сюди прийдуть тих 700-800 чоловік, тоді ми спробуємо, у нас є ким, зробити так, щоб ти сюди прийшов, виступив, і зробити так, щоб тебе не затримали, щоб ти далі залишався на волі. Я розумію, найщиріше бажання цієї людини було звільнити своїх побратимів, яких катують, уявіть собі, сьогодні у СІЗО, у місцях позбавлення волі, температура всередині така, як на вулиці. Їх там не годують, їх просто кормлять для того, щоб вони там не повмирали, їх там не лікують. І це ті люди, які стали на захист нашого з вами життя, це добровольці, їх знищують, тому що вони їх бояться.
І ця людина хотіла в першу чергу звільнити своїх побратимів. Тому, брате, якщо ти не звільниш їх сьогодні, розумієш, що не звільниш, а просто поповниш їхні ряди, ми від цього не переможемо. Я думаю, що ті хлопці, які є в застінках, зі мною погодяться. Чим скорше ми організуємось і переможемо, тим скорше вони будуть на волі. Добре, українці, поширюйте відео не заради якогось піару. Хочете щось сказати? Люди кличуть, а заради того, щоб найбільше інформація розходилася по всій Україні, що є люди, які готові й далі жертвувати своїм життям заради їхнього порятунку. Добре, будемо на зв'язку виходити, спостерігайте, будемо виходити ще в ефір. Дякую, вибачайте за емоції, вибачайте, якщо щось не так. Моліться Богу, бо ще не знаємо, чим це може все закінчити. Поки що на 100% ми ні в чому не переконані. Як ми вже бачили, вже одна біла балаклава з'явилася, можуть з'явитися ще декілька, можуть зараз і не знаю, що зробити. Тому будьте пильними, моліться. Треба, щоб ми зробили все для того, щоб перемогти. Добре, слава Україні! До слідуючого зв'язку.